Відлетять всі тривоги у вирій, та повернуться діти додому, і роки твої змножаться в мирі, і радітимеш знову і знову. Рідне місто, тримайся, благаю, лиш в тобі моя сила нетлінна, в тебе вірю, священий мій краю, в тебе вірить уся Україна. 17 років Наталя Простякова пише вірші. Першу ліричну збірку видала у 2010 році. Розповідає, творчу діяльність розпочала з невеличких привітань для рідних та друзів. Вірші почала писати якось так несподівано, коли в мене з'явилася донечка. В 31 рік після такої події класної в моєму житті. Збірку віршів під назвою «Загублена весна» Наталя випустила 24 серпня 2022 року. Вірші просякнуті війною, каже авторка. За словами поетеси, тираж становить 50 примірників, а процес написання зайняв півроку. Щоб не зійти з розуму, перший вірш мій написався там саме в підвалі. Хоча це не один, їх було по три, по чотири вірша за добу, бо ми практично не спали взагалі. Вірші дуже тяжкі, ну всі чогось захотіли, щоб не забувати. Хочеться забути, але ж ну, нам не вдасться про це забути. Наталя розповідає, з дитинства мала хист до музики та у власному доробку має 10 авторських та 5 дуетних пісень. На римування надихають події, які відбуваються у суспільстві, каже поетеса. Я дуже люблю подорожувати, і саме от в потязі мене, от з мене прям пре, як то кажуть. Я дуже там люблю щось писати. Це таке якесь зі мною щось таке цікаве відбувається. Не знаю, як це можна описати. Ну, люблю дорогу, люблю це саму цю атмосферу. Розділи у збірці «Загублена весна» оформлені таврійським розписом, каже Наталя Простякова. Це вікна мого будинку на дачі, які знаходяться в Лупарево. Всі картинки до цих глав моїх – це біль і жахіття того, що з нами відбувалося в 22-му році. Авторка пише вірші у нотатках, а згодом декламує їх у соцмережах. Розповідає, під час Великої війни поезія необхідна, аби ділитися власними емоціями. Все, що я не можу сказати просто словами людям, я виливаю в своїх віршах. Від того мені легше стає. Дуже. Вірші спасають. Все, що відбувається, пропускаєш через свою душу. І хочеться це все виплеснути, поділитися своїми якимись переживаннями з людьми. Наталя вже написала понад 50 віршів, які планує видати у наступній збірці. Її жінка хоче присвятити мирному майбутньому. Хочеться, щоб вона була якась така, знаєте, ця книга називається «Загублена весна», а хочеться, щоб це була вже переможна весна. Ознайомитися з творчістю Наталі Простякової можна у Миколаївській обласній універсальній бібліотеці. У її доробку налічується 6 поетичних збірок, розповіла жінка. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.